Це сумські спортсмени-силовики Денис Гончаров та Олексій Тукін. Нещодавно вони взяли участь у третьому міжнародному онлайн-кубку GSF з пауерліфтингу. Обидва змагались у номінації «Армійський жим штанги стоячи». Як це було, показав Денис Гончаров. Що таке строгий жим? Тобто береться, я з пустим ріхом покажу, це береться снаряд із положення, із отакого ось, і витискається силою м'язів, без силою м'язів верхнього плечового пояса, без всяких там подач ногами і всього. Тут це відбувається. Олексій Тукін, який нині займається силовим екстримом і віддає перевагу не штанзі, а гирі, при особистій вазі у 107 кілограмів, вижав штанговою у 112,5 кілограмів. Я довго відмовлявся, а з мая місяця почав тренуватися. І ми так потроху йшли. В червні були другі змагання, там в мене був результат 100. Тут ми чуть-чуть підросли, 107,5, 110 і 112,5. Що відчував, коли брав вагу, говорить. Уверенность в завтрашньому дні, в сьогоднішньому і в нашому українському майбутньому. Ще вищий результат на кубку показав Денис Гончаров. При вазі у 69 кіло він підняв вагу, яка перевищила його власну майже у 1,5 рази. Його результат на змаганнях – 90 кілограмів – став кращим серед 8 учасників. Я ще не задоволеним цим результатом і в подальшому буду намагатися його поліпшити. Свою перемогу Денис прокоментував так. Це підтверджує той факт, що наша держава, наші люди, Україна є найсильніша нація світу. Це яскрава тому ілюстрація. Спортсмени говорять, на цьому не зупиняться. У грудні готуються взяти участь у черговому онлайн-змаганні. Крім того, планують у Сумах змагання з гірьового екстриму. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.